Вітаю вас, це тема дня, а тема нашого ефіру – коронавірус. Чи готова Миколаївська область до боротьби з коронавірусом? Як уберегтись від цього захворювання, дізнаємось у наших сьогоднішніх гостей. В студії голова Миколаївської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Андрій Скороход та викладачка медико-природничого університету Наталія Володка. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Центр громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України повідомляє, станом на ранок 28 лютого 2020 року у світі зареєстровано 83 389 випадків захворювання на коронавірус. 2858 летальних, 36569, тобто 43,8% людей одужали. За межами Китаю зафіксовано 4430 випадків у 45 країнах світу. Заступниця начальника управління охорони здоров'я Оксана Черненка під час брифінгу Миколаївської облдержадміністрації, який відбувся 26 лютого, повідомила, що на Миколаївщині не зареєстровано жодного випадку захворювання коронавірусом. На брифінгу побували кореспонденти зі служби новин Ніна Булах та Василь Філімон. Я пропоную їх відеоматеріал. Керівник лабораторного центру Олександр Ігнатенко говорить, на сьогоднішній день місцеві фахівці не діагностують коронавірус. У разі виявлення вірусу хворого поміщають в спеціальний бокс, а аналізи направляються на дослідження в референс-лабораторію до Києва. На сьогоднішній день алгоритм побудований так, що на нашому рівні ми не діагностуємо коронавірус. Ми діагностуємо будь-яке вірусне захворювання. Якщо діагноз не підпадає, клінічна картина не підпадає з тим, що ми бачимо вірусологічно, ми цей матеріал направляємо до референс-лабораторії центральної центру громадського здоров'я, яка на сьогоднішній день забезпечена саме цими діагностичними середовищами під цей коронавірус. Виконуюча обов'язки головного лікаря Миколаївського обласного центру інфекційних захворювань Світлана Федорова говорить, лікарня в разі необхідності готова прийняти хворих на коронавірусну інфекцію. На теперішній час ми укомплектовані костюми спецодягу, це одноразове використання, це захисні окуляри, це де засоби, в яких навіть сертифіковані вони як засоби вірусоцидної активності, навіть коронавірус прописаний, в них вже вони діють. І на сьогодні вистачає респіратори, захисні маски та щитки, і все таке інше. На сьогодні нам вистачає, ми працюємо в штатному режимі, і зазначу, що навіть у відділеннях є і багаторазове використання костюму, які підписані, все згідно, як положено там працювати. Аби уникнути захворювання, лікарі радять часто мити руки або обробляти дезінфікуючими засобами. Під час кашлю та чхання прикривати рот і ніс паперовою хустинкою. Уникати тісного контакту з усіма, хто має гарячку та кашель. Якщо маєте підвищену температуру тіла, кашель, задишку, зверніться до лікаря та повідомте йому попередню історію подорожей. Не споживайте сирих чи недостатньо термічно оброблених продуктів тваринного походження. Це тема дня, тема нашого ефіру – коронавірус. Кожного дня на сайті Міністерства охорони здоров'я оновлюється інформація щодо поширення коронавірусної інфекції, з якою може ознайомитись кожен. Будь ласка, Андрію, Наталія Анатоліївна, а яка ситуація саме на цей час? Ось ми зараз працюємо на цей час. По інформації, яка є на сьогодні, то немає жодного випадку зареєстрованого в Україні. Було 4 підозри, але вони не підтвердились. Про що свідчать дані лабораторії Київської? Виконуючи обов'язки головного лікаря Миколаївського обласного центру інфекційних захворювань Світлана Федорова, говорить, лікарня в разі необхідності готова прийняти хворих на коронавірусну інфекцію. Тобто лікарі знають, як лікувати цю інфекцію? Так, лікарі знають, був виданий наказ відповідний щодо поводження з коронавірусом, пацієнтів з коронавірусом. Тобто, ну, але це лікування, воно симптоматичне, як і з іншими гострими респіраторними захворюваннями. Ми бачили спеціальний спецодяг чи
дійсно він захищає від цієї інфекції? Так, ну цей одяг може захищати від інфекції. Тобто в чому особливість коронавірусу? Те, що він передається так само, як і туберкульоз, не тільки повітряно-крапельним шляхом, але й крапельним. Тобто аерозоль може зберігатись в приміщенні до 9 годин. Як повідомляє офіційний сайт Міністерства охорони здоров'я, Італія стала епіцентром спалаху нового коронавірусу в Європі. За минулі вихідні число підтверджених випадків інфікування в країні досягло 152. Четверо померли. Кореспонденти новин Ніна Булах та Юлія Філімон зустрілись з жителькою Миколаєва, яка щойно повернулася з Італії. Пропоную її коментар, будь ласка. Євгенія Лаврова, жителька Миколаєва, працювала в рекрутинговій компанії на півночі Італії. Жінка розповіла, що зараз відбувається в регіоні. Я вилітала з маленького аеропорту з Мілана, з Мальпенси. І в той час, коли летять українські авіалінії, летячі авіалінії з пострадянського простору. Тому там не було жителів азіатського регіону, як таких в цей час. Коли я летіла, ніяких перевірок медичних ми не проходили. Так само, як в Італії, і тут по прильоту також. Євгенія Лаврова виїхала з Італії до того, як там закрили на карантин деякі міста. Розповідає, що молодь з її оточення повертатись через хворобу поки не збирається. Люди старшого покоління – навпаки. Паніки як такої немає серед людей. Але великі футбольні матчі закриті зараз. Не грає серія А. Перенесена дата футбольних матчів невідомо наскільки. Лікарні Миколаївської області готові до прийому пацієнтів з коронавірусом, якщо такі будуть. Телефоном говорить Павло Георгієв, начальник управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації. Ми виділили додатково 100 тисяч гривень і зараз ще 50 інфекційні лікарні. І закупили комплекти одноразового одягу індивідуального захисту. Плюс окуляри, щитки, спеціальні рукавиці і дезінфікуючі засоби. Відомо, що вже сьогодні помер четвертий пацієнт. Відомо, що деякі країни навколо Італії закрили кордони. Тому у нас це не те, що бентежить, але змушує задуматися і, звичайно, це напруга. Чекаємо, чим закінчиться в Польщі. Є підозра, чим закінчиться. Подивимось. Станом на 23 лютого у світі зареєстровано 78 тисяч 817 лабораторно підтверджених випадків. З них 2462 летальні. Одужало вже 23 тисячі 232 особи. 81,3% усіх випадків гострої респіраторної хвороби, спричиненої коронавірусом, зафіксовано в одній провінції Китаю – Хубей. За межами Китаю виявлено 1725 випадків у 29 країн світу. В Україні жодного лабораторно підтвердженого випадку не зафіксовано. Скажіть, будь ласка, Андрію, Наталія Анатольовна, наскільки високий рівень захворіти у тих, хто повернувся з країн Європи? Ось ми чули коментар Євгенії Лаврової, будь ласка. Взагалі, ми маємо знати, що 14 днів відбувається, знаходимося у інкубаційному періоді. І дуже важливо цей час постійно бути у співпраці з лікарем. Тобто, щоб наблюдали, спостерігали, да, при якоїсь можливості звертатися чи ізолювати при першій же необхідності. Тобто, ці люди, які повернулись з Європи, вони постійно повинні бути на зв'язку з лікарем, так? Так, так. Адже загроза захворіти все ж таки залишається? Знаєте, є те, що може спричинити, припустимо, так, да? Тому краще себе забезпечити з постійним спостереженням лікаря, з лікарем. Наші сумські колеги розповіли про громадянку Китаю, яка 24 лютого 2020 року прибула до міста Суми. Вона є студенткою Сумського національного аграрного університету. Дівчину та її хлопця з їх згоди помістили на 14-денне медичне обстеження до інфекційного відділення міської клінічної лікарні номер 4 у Сумах. У нас є відеоматеріал від наших сумських колег. Давайте подивимось.
24 лютого цього року прибула до міста Суми студентка Національного аграрного університету з метою проходження карантину. Їй запропоновано знаходитися у боксованій палаті інфекційного відділення 4-ї міської клінічної лікарні. Проявів хвороби немає, вона просто знаходиться під наглядом лікарів. Вона здорова особа, але найближчі 14 діб повинна провести карантин у боксованій палаті. Вона приїхала з Китаю, але вона не мала не з того міста, де спостерігається пандемія або епідемія. Да? Вона приїхала з іншого місця, вона має на руках довідку про те, що вона може покинути межі цієї провінції, тому вона вона додатково пройшла санітарний коридор в Мюнхені і в Борисполі. Скажіть, будь ласка, люди, які прибули в Україну з Китаю раніше регулярними рейсами, можуть становити небезпеку? Останній рейс до України регулярний з Китаю був 25 днів тому, тому це вже пройшли всі інкубаційні періоди. Люди спостерігались з лікарями, були на постійному зв'язку. Був проведений скринінг у 5-й та у 14-й день. Підтверджено, що немає жодних симптомів, гострих респіраторних захворювань у всіх пасажирів регулярних рейсів. А чи небезпечні люди, евакуйовані з Ухані, Китаю, чи можуть вони бути носіями хвороби, навіть якщо в них немає симптомів? Зараз люди, які прибули та знаходяться в Полтавській області в місті Нові Санжари, вони знаходяться в обсервації, це більш проста форма карантину. Зараз вони будуть знаходитись там 14 днів, після чого проводиться постійний моніторинг їхнього стану. Якщо буде підтверджено, що в них дійсно немає хвороби, то вони будуть випущені з обсервації. А що тепер буде з людьми, які розміщені в санаторії Нові Санжари? Після проходження обсервації вони повернуться до своїх звичайних справ, тобто в них немає ні симптомів, ні вирогідності того, що вони можуть переносити цю хворобу. Тобто в миколаївських вищих навчальних закладах навчаються студенти з Китаю. Як їх перевіряють на інфекцію, будь ласка? З приводу студентів з Китаю, це не означає, що коронавірус, якщо він є з Китаю, то всі жителі Китаю чи люди, які звідти приїхали, вони мають становити небезпеку. Тобто, якщо люди не покидали кордони України останні дні, і вони залишались тут, то в них вирогідність захворювання така сама, як і у інших громадян України або громадян інших країн, які проживають на території нашої країни. За повідомленням «Укрінформ», кількість заражених коронавірусом українців на лайнері «Diamond Princess» збільшилась до 4 чоловік. Вони доставлені до лікарні в місті Токіо. Як повідомляє Міністерство іноземних справ України, стан їх здоров'я задовільний. При цьому у відомстві зазначають, що інші громадяни України продовжують знаходитись на борту лайнера. Скажіть, будь ласка, наскільки великий ризик в тих людей захворіти? У людей, в яких немає симптомів, тобто люди, в яких були симптоми коронавірусу, вони були ізольовані і зараз проходять лікування. Люди, які знаходяться зараз на лайнері, тобто це так само можна вважати обсервацією або карантином, тобто вони не контактують додатково з людьми, які заражені, тобто не становлять ніякої небезпеки. На сайті «Укрзалізниці» повідомляється, що на 19 вокзалах облаштовані медичні пункти, обладнані необхідним устаткуванням та протиепідемічним майном для тимчасової ізоляції хворих. Це дійсно так? І якщо готовий коментар начальника вокзалу станції Миколаїв-Філії, пасажирська компанія ПАТ «Укрзалізниця» Леоніда Пляченка. Ми маємо його коментар, будь ласка. Медицинский пункт тут у нас работает с 86 года. Здесь 4 сотрудника медперсонала, которые работают в этом. Здесь есть изолятор на 2 кровати, на сколько мест. И есть процедурный кабинет, и, соответственно,
санузел, для персонала комната. Все то, что необходимо на сегодняшний день, конечно, мы стараемся обеспечить. Если, не дай бог, появится или в составе, или в поезде предполагаемый, так сказать, этот больной, или на вокзале, мы обеспечим вот это вот, обеспечим изоляцию этого больного на это, до прибытия, ну, медицинских работников. То необходимое, которое надо в первую очередь обеспечить было, мы им обеспечили. А всем остальным там занимается у нас пассажирская компания. Она в ближайшее время нам те необходимые средства и медикаменты. Я вчера был в Киеве на совещании, и я думаю, что в ближайшее время произойдет закупка и будут выделены на все вокзалы Украины, и не только вокзалы, а и пассажирские поезда. Це був коментар Леоніда Пляченка. А, будь ласка, в яких випадках треба носити медичну маску, і чи допоможе вона захиститись від інфекції? Взагалі, знаєте, ми всі використовуємо такі захисні засоби, для, навіть якщо якісь є симптоми, нежить тощо. У нас немає такої культури. Ми ще її не застосовуємо так активно. А взагалі, то так, носити маску, але її треба змінювати декілька разів на день чи, знаєте, прати. Да? Краще застосовувати респіратор, але це, мені здається, для нас це занадто дорого. Дорого, так. Але, знаєте, можливо, як завжди ми надаємо такі рекомендації, коли є якісь епідемії, чи ви відчуваєте себе не дуже добре, не відвідувати ті місця, де багато людей скопичується, так? А якщо ми перебуваємо у транспорті, да, і є, виникає чи там чихання, кашель, то треба не у руку чи там, да, у долоню, якою ми торкаємось предметів, там ручки тощо, а у лікоть, так? Щоб це, знаєте, не залишалось і не передавалось далі. Тобто людина має бути відповідальною і для збереження свого здоров'я, так і для того, щоб не розповсюджувати, не бути носієм. А тобто, взагалі, якщо вже є якісь симптоми, то треба перше, що зробити, звернутися до лікаря. Якщо так узагальнити, то маску доцільно носити тільки в одному випадку, якщо ви хворі. Якщо ви здоровий, то носити її буде недоцільно, смішно та незручно. Тому, якщо ви відчуваєте, що маєте якісь симптоми, тоді буде доцільним носити маску для того, щоб не наражати на небезпеку інших людей. 10 березня в Україні мають привезти швидкі тести на коронавірусну інфекцію. Про те розповів головний санітарно-епідеміологічний лікар Віталій Віктор Ляшко. Будь ласка, ми маємо його коментар. Швидкі тести відрізняються від тест-систем. Вони можуть використовуватись навіть поза межами лабораторій. Безпосередньо у ліжках хворого відбирається біологічний матеріал і досить швидко встановлюється 15-20 хвилин, і ми можемо виключити або встановити діагноз. Будь ласка, Андрію, Наталія Анатольовна, звичайно, що люди бояться цієї інфекції і, можливо, створюється якась паніка. Чим воно загрожує людям усієї планети? Дуже важливо залишатись спокійним та не довіряти неперевіреним інформаціям. Тобто всю інформацію треба критично сприймати та перевіряти. Тому що страх, він в чому його шкідливість, в тому, що люди будуть боятись звертатись до медичних установ, тому що будуть думати, що, ну, якщо знайдуть коронавірус, то буде якийсь карантин, якась обсервація. Тобто страхи, вони навпаки додають того, що буде більша кількість заражених людей. Тобто і головне розуміти, що ця хвороба лікується, вона по статистиці навіть, можна сказати, набагато краще, аніж той самий грип, тому головне не піддаватись паніці та адекватно сприймати всю інформацію, яка є.
А чому з чим пов'язана така паніка, яка охопила світ? Паніка пов'язана з тим, що це був новий тип коронавірусу, тому люди не знали, як з ним боротись. Також спричинило те, що ця хвороба почала свій розвиток в Китаї, де дуже багато населення. Місто Ухань – велике промислове місто, тому там було дуже багато первинно заражених людей. І ця інфекція дуже швидко поширювалась. Головні правила, які треба дотримуватись для того, щоб не захворіти, це мити руки 20 секунд, якщо під водою. Краще, по рекомендаціям ВОЗ, використовувати спиртові засоби для рук, вони вбивають цю інфекцію. Також не знаходитись поряд з людиною, на відстані метр від людини, яка має ознаки гострої респіраторної хвороби. Тобто ті самі заходи, як і при інших гострих респіраторних захворюваннях. Наталія Анатольовна, будь ласка. Так, я згодна повністю, тобто засоби і гігієна, елементарні, скажіть. І дійсно, якщо володієш інформацією, то все, що є, стає безпечно, тобто не є небезпекою, якщо є вірна інформація. Якщо ми сприймаємо цю інформацію і створюємо паніку, то розумієте, що стає з населенням. Дійсно, такі якісь міфи, які треба зруйнувати. На сьогодні ми вже почули, якщо є якісь симптоми, треба звертатися, по-перше, до лікаря. Медицина завжди у нас на тому рівні, яка спроможна надати допомогу і у відповідності до симптоматиків призначити лікування. Все вирішується в закладах медицини, так, медичних закладах, і якщо це своєчасне звернення. І обов'язково, знаєте, підвищувати імунітет. І це не тільки на рівні харчування, а це режим праці, режим відпочинку, щоб людина свою імунну систему все-таки якось, знаєте, у відповідному рівні утримувала. Тоді багато проблем стають досить взагалі безпечними. Тобто людина є з боку імунної системи захищена, і дотримується всіх вимог гігієнічних, не відвідує ті заклади, де багато скопичення людей, то, мені здається, можна уникнути багатьох проблем взагалі. Товариство Червоного Хреста в Україні завжди тримає руку на пульсі. Будь ласка, чим ви можете допомогти у доланні цієї інфекції коронавірусу? Зараз на Товариство Червоного Хреста України була покладена функція інформування населення. Наразі, я думаю, всі бачили вже відеоролики з приводу, як себе оберегти та як поступати, якщо ви відчуваєте, що захворіли. Також будуть проведені з наступного тижня інформаційні сесії для студентів, для школ, для того, щоб не допустити оцієї неправильної, неправдивої інформації і не допустити паніки серед населення. Для того, щоб надавати правильну і перевірену інформацію. Наталія Анатольовна, наскільки правильна і перевірена інформація важлива для студентів? Ви є викладачкою університету. Тето, будь ласка. Важливо. Важливо, знаєте, що б там і відбувалося, якщо б навіть студенти, які вивчають ці курси, все рівно створюється така напруга у суспільстві і є якісь питання, то дуже добре, ми із задоволенням запрошуємо представників, як ви бачите, і я, і також я є членом цієї досить відповідальної організації, яка своєчасно реагує на всі ті проблемні питання, які виникають. І тому це тільки, знаєте, час для того, щоб встигнути все це зробити і, скажіть, надати ту інформацію, яка важлива, корисна, і вона дійсно досить нескладна. Тільки треба дотримуватися всіх цих вимог, які рекомендують фахівці. Ми знаємо про випадки захворювання в Італії. В яких ще странах Європи спостерігається небезпека? Будь ласка. Спостерігається, в зоні ризику наразі є
більшість європейських країн, ну, так само в тій зоні ризику є і Україна, але ну, достатній рівень підготовки медичних установ до зустрічі з коронавірусом, тобто забезпечені першо необхідним лікуванням будуть люди, також вже сформована система інформування, була створена комісія міжвідомча на рівні області для того, щоб всі випадки дуже швидко будь-яка людина з будь-якого куточка області була доставлена до обласного центру спеціальним автотранспортом. Тобто, ну, якщо навіть і будуть випадки, сподіваюся, що все буде добре і це не буде до розмірів епідемії чи пандемії, ну, у всякому випадку в Україні чи в Миколаївській області. Будемо сподіватись на краще. Спасибі, що ви сьогодні знайшли час і прийшли до нас в студію. Це була тема дня, а якою буде наступна тема, підкаже наступний день, наступний тиждень. На все добре.